Чіки-піки з екологією починається з сортування сміття. Згідно статті 35 Закону України про відходи, ми з вами зобов'язані сортувати сміття. Так от, друзі, ми як офіс трансформації менеджерськими функціями вирішуємо великі-маленькі питання. Ми в середньому порахували, да, що кілограм сировини в Україні коштує, там, наприклад, ПЕТ 4 гривні, плівка 9 гривень, папер 4 гривні, кіло десь 30-40 тисяч гривень на рік заробляти як ОСББ. Завдяки тому, що ви почнете сортувати це сміття. З яким ви можете заключити договір, вони приїдуть, вам все поставлять безкоштовно, баки, шмаки будуть забирати і будуть вам платити гроші за це. Ваше завдання – бути законослухняними та сортувати. У вас є можливість стати краще. Якщо ви не будете ставати краще, трошечку, потрошечку, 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 нічого не зміниться. Отже, від сьогодні черта. Ну що, ти готовий? Ти готовий? Погнали! Всім вітання, то Максим Бахматов та Офіс трансформації. У нас є дуже великі проекти, в нас є середні проекти, в нас є проекти розвитку загалом по державі, а в нас є маленькі проекти. Сьогодні саме про такий проект. Він виглядає дуже маленьким та легким, але по факту ключовий в нашому житті. Мова про сміття, ОСББ, гроші та Європу. On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. Друзі, шлях до себе, шлях до європейця, шлях до чистоти, охайності, інтелігентності та отого омріяного «ох, нах, нам так не жить» починається кожен раз з вас. Ви можете вже сьогодні стати європейцем. Ви можете вже сьогодні відчувати себе як в Європі. Всього ж потрібно почати сортирувати сміття. Особливо враховуючи те, що це передумовлено законом. Ви зобов'язані це робити разом з вашим ОСББ. Отже, це відео необхідно подивитися тим, в кого вже є ОСББ, переслати тому вашому керівнику ОСББ, що вже є, або замислитися про створення ОСББ. Друзі, згідно статті 35 Закону України про відходи, ми з вами зобов'язані сортувати сміття. Коли ми з вами підписували документи з Європейським Союзом, угоду про асоціацію, безвіз і бла-бла-бла-бла-бла, нам паровозом це називається? Як це називається? Нам вдогонку ще накидали дофіга документів. Ну, ми, звісно, біжали підписати, ми їх підписали. А з'ясувалося, що, по-перше, треба вичитувати перед тим, як ти підписуєш щось. А по-друге, там дуже важливі речі. Тобто європейці сказали, хочете в Європу, робіть як у нас, сортуйте сміття. Ми з брудною сракою, можна сказати? Брудною сракою в Європу вас не пустимо. У вас має бути з екологією все чіки-піки. Чіки-піки з екологією починається з сортування сміття. Ми, звичайно, все підписали, ми за всім погодились, отримали візвіз і з голою сракою, іноді брудною, побігли собі в Європу. А тут з'ясовується, друзі, що ми маємо про це думати, ми маємо сортувати сміття і думати про свою неньку. Але ж про свою неньку ми думаємо не просто сидячи сракою на дивані і думаючи, як моя ненька там страждає, як там все погано. А з цього, що ми а. сортуємо, б. змушуємо керівника ОСББ цим займатися, с. створюємо ОСББ і, дивись, пункт перший, починаємо сортувати, думати і працювати над цим. Так от, друзі, ми як офіс трансформації менеджерськими функціями вирішуємо великі-маленькі питання. Інна Волочай, один з наших експертів та волонтерів офісу трансформації напрямку екологія, дякую тобі, Інно, низький тобі уклін, проаналізували діючий закон. З'ясувалося, що ми зобов'язані сортувати це сміття. З'ясувалося також, що, по-перше, це по закону. Давайте так, в ідеальній країні, в ідеальному житті цього достатньо. По закону піздуй, сортуй. Офігенний лозунг для партії «Пізартуй!». Ладно, із пісні слов не викинеш. Друге, ваша інвестиція в розвиток країни неньки, чистоти для ваших дітей, онуків і таке інше. Це важливо. Третє, якщо ви жадне чмо, це тупо заробіток. Пам'ятайте, ми в середньому порахували, да, що кілограм сировини в Україні коштує, там, наприклад, ПЕТ 4 гривні,
Плівка 9 гривень, папер 4 гривні кілограм. Якщо порахувати, наприклад, на великий будинок, ви можете спокійно 3-5 тисяч гривень в місяць, десь 30-40 тисяч гривень на рік заробляти як ОСББ. Завдяки тому, що ви почнете сортувати це сміття. Ви можете самостійно на вашому зібранні вирішувати, коли ви це будете інвестувати. В лавочки, в покраски, в камери, в безпеку, в ліфти, в додаткові якихось квіти, освітлення або салют. І п'янку на Новий рік. Збираєте гроші 30 тисяч і потім бухаєте під'їздом. Це також варіант. Це я ОСББ має вирішити, коли воно буде інвестувати зароблені гроші. Тому для всіх вас є варіанти, чому це необхідно робити вже зараз. Ми підготували лист, який ми направимо на всі ОСББ. Їх приблизно 1500 в Києві і приблизно 800 ще в Київській області. Отже, разом десь 2400-2500 ОСББ Київ-Київ-область отримує від нас листа. Типа, дорогі друзі, так-то і так-то, закон, ми готові вам допомогти. Є перелік компаній, там 5-10, ми всі, що знайшли, ми вам дамо можливість обрати, з якими ви можете заключити договір, вони приїдуть, вам все поставлять безкоштовно, баки-шмаки будуть забирати і будуть вам платити гроші за це. Ваше завдання – бути законослухняними та сортувати. Пластик окремо, метал окремо, папір окремо, скло окремо, зерна від плевел треба відділити. Тому пам'ятайте, друзі, все, що тут проговорюється в цьому світовому місті, чиї круті організації Офіс трансформації, починається відліт. Перше, у вас є можливість стати кращим українцем, ніж ви на сьогодні є, кращою версією себе і зробити Україну і себе краще, зробити гроші, бути законослухняним. І все це, що ви пишете в соцмережах, і все, про що ви думаєте, і ваші ніточки слухають, і все, про що ви мрієте, і так захоплюєтесь в Європі, є шанс почати вже сьогодні, друзі. А хто не буде це робити, друзі, він автоматично стає рагулем, тому що у вас є можливість стати краще. І якщо ви не будете ставати краще, трошечку, потрошечку, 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 нічого не зміниться. Отже, від сьогодні черта. Хто не робить, рагуль, хто робить, стає кращою версією себе та веде Україну самостійно в Європу або до найкращого майбутнього, який він собі побажає. Штати, Європа, Японія, Сінгапур, що там, що вам ще подобається? Узбекистан може подобається? Чехія? Обирайте! Скрізь дуже жорстко контролюються закони. Скрізь. А кому дуже цікаво подивитися на компанію, на аналітику, на лист, що, як, де зробити, приходьте в Телеграм, там є посилання. Там виключно ті, хто працює, хто хоче своїми руками створювати майбутнє. Ви можете спитати, а чого ж мій ЖЕК, мій КПшка в вашому місті це не робиться? Бля-бля-бля-бля-бля. Пам'ятайте, друзі, комунальна власність та державна власність – це найгірші менеджери в світі, у всесвіті, в галактиці. Це найгірше, що було створено Богом менеджменту, загалом за всю історію менеджменту. Отже, почніть, будь ласка, з себе, почніть з ваших ОСББ, ви самі їми керуєте, і покажіть клас, покажіть планку, до якої треба тягнутися та чпокати капешки. А після того ми робимо змагання. Хто краще буде сортувати, хто більше заробить на кілограмі, на під'їзді, на людині. А після того ми підтягнемо тарифи, щоб платили трошки більше, але створювали ці самі волшебні заводи по переробці сміття, що випускають облачка пуков ангелів. Потім там є десь в Данії, в Стокгольмі, де вони побудували з горнолижним курортом. На криші вони побудували мусоропереробний завод вартістю 300 мільйонів євро. Там якась сума, щоб ви розуміли, яка вартість тонни сміття. Там приблизно різниця в нас 10-15 разів. У нас типу 20 євро, в них 200-300 євро тонна сміття. І в них так мало сміття в Швеції, що вони його експортують з Канади. В них не вистачає сміття, в них так багато мусоропереробних заводів, де виробляється електрика та тепло, в них тепер не вистачає свого сміття, вони баржами везуть з Канади, і економіка, яка їх дозволяє. Друзі, лайк, підписка, дзвоник. Отут внизу посилання на Patreon, посилання на наші реквізити, нам важлива ваша підтримка. Пам'ятайте, ми їх будемо витрачати виключно а на розслідування, б на експертів, що будуть допомагати нам ставати краще, с на експертів, що будуть допомагати нам збирати гроші та залучати додаткових експертів. І так по колу. А, і що ще важливо? Давайте так зробимо, щоб в нас зникли мусорозвалища найближчі 5-10 років і була можливість побудувати собі хатинку. Невелику. Яку Тараса?
Хатинку, як в Тараса. Як в Тараса, на Канєві. Я думаю, що там засрано також. Капець, хер доїдеш. Всякого, паха, до зустрічі.